Всеволод Нестайко. Просто Олесь Друг. Скорочено. Вони були навіть схожі один на одного. Обидва карпаті, сірокі й біляві. Тільки Олесь вищенький на зріст і худіший. Дружать вони давно, ще з дитячого садка. Четвертий рік, і жодного разу не сварилися. Усі, хто їх знає, кажуть, що їх водою не розілєш. Разом вони готують уроки, разом ходять у кіно, разом улітку відпочивають в таборі. Завжди і всюди разом. І поклялися Олесь і Костик взагалі ніколи в житті не розлучатися. Професію вони собі вже обрали. Будуть моряками далекого плавання. Звичайно, на одному кораблі. Правда, спочатку вони думали стати капітанами. Та коли дізналися, що двох капітанів на одному кораблі не буває, вирішили бути штурманами або навіть просто матросами. Це літо вони провели в таборі на березі Азовського моря. Скільки вони там цікавого побачили, взнали і пережили, важко розказати. Та ось літо минуло. За кілька днів до школи. Хоч і шкода розлучатися з веселим і славним літом, але настрій у хлоп'ят добрий. Їм дуже хочеться до школи. А тут ще новина. Виявляється, батьки їм приготували подарунок. 1 вересня у Костика й Олеся буде новенька шкільна форма. Оце здорово! Форма! Майже як у справжніх моряків. Костик і Олесь по кілька разів на день запитували батьків: «Ну як? Скоро? Коли вже буде форма?» Хлоп'ятам здавалося, що справа просувається надто повільно, і вони хвилювалися. А що, як до 1 вересня щось трапиться? Друзі вже уявляли собі, як вони прийдуть 1 вересня до школи в новеньких форменних костюмах. І яке це справить враження на однокласників? До 1-го лишалося 2 дні. Між іншим, Костикові шили форму майстерні на площі Перемоги, а Олесю мали купити готову. Увечері Олесь сказав Костикові: «Завтра вранці, як одержиш, зараз же одягай і виходь. Я теж одягну. Побачимо, як воно буде». «Гаразд», – відповів Костик. Хіба він знав, що таке станеться? Прокинувся Костик дуже рано і відразу став підганяти маму. «Ну, ходім, ходім уже!» Нарешті о 10-й годині вони пішли. Приходять. Черга. Та несподівано захворів майстер. Треба було чекати. А Олесю купили форму. Костик і Олесь мешкають на одній вулиці, майже поруч. Щоранку, щоб іти разом до школи, зустрічаються вони на розі біля аптеки. От і зараз. Раптом Костик зупинився і здивовано звів брови. На розі стояв Олесь. Але де ж його форма? Олесь був у своїх звичайних сірих штанях і синій курточці, в якій він іще торік ходив до школи. Якусь мить хлоп'ята мовчки дивляться один на одного. «А де ж твоя форма?» – запитав нарешті Костик. «Та, знаєш, мені... Я вчора ввечері випадково...
компот перекинув, штани залив і сорочку. От досада! Мама тепер пере, другого-третього буде готова. Олесь якось дивно всміхнувся і почервонів. Костик пильно подивився йому прямо в очі. Олесь не витримав і відвів погляд. І Костик раптом збагнув. Олесь усе вигадав, ніякого компоту не було, а просто Олесь друг і більше нічого. Олесь, ех, Олесь! Костик нічого більше не міг вимовити. Друже, ти на каналі Наталині казки. Пишіть у коментарях, які саме казочки та історії ви б хотіли почути наступними. Підписуйся на канал, тисни лайк і дзвіночок. Розповідай своїм друзям про нас. Па-па-па-па!